Перше історичне франківське дербі в рамках 1/8 фіналу Кубка України зібрало справжній аншлаг. Востаннє таку кількість вболівальників на трибунах манежу коледжу фізичного виховання можна було побачити у сезонах 2012-2013 років на матчах чемпіонської серії «Урагану» з харківським «Локомотивом». Це рекордний показник за останні роки для футзалу не лише у Івано-Франківську, а й в Україні загалом. Для більшості гравців обох команд грати на вщент заповненій арені було вперше. Перед початком матчу приз кращому гравцю грудня в екстралізі отримав ураганівець Микола Микитюк, після чого розпочалася сама гра. Вже на 7-й хвилині Візі Втормі вдалося відкрити рахунок. Швед пройшов Микитюка на лівому фланзі і відпасував на сімку, котрий на лінії штрафного одним дотиком випередив двох захисників, а іншим відправив м'яч у дальній кут. Невдовзі сам Микитюк знайшов пасом Когута, котрий з 7 метрів нехитро пробив низом повз голкіпера і захисника 1-1. До завершення тайму Колток ще раз виручив Ураган після потужного удару сімки по центру. Старт другої половини зустрічі мануфактурники провалили. Спершу Когут оформив дубль, а на 25-й хвилині ураганівці чітко розіграли штрафний, який реалізував Лебідь, зробивши рахунок 1-3. Підопічні Івана Скіцка кинулись відіграватися, але знову пропустили. Фаренюк виступив асистентом для Микитюка 1-4. У середині тайму у воротах Урагана відбулася заміна. Вийшов Кардаш, якого мануфактурникам таки вдалося пробити на 37-й хвилині. Сімка відпасував на хід шведу, а той набрав швидкість із правого флангу ударом з 9 метрів, сильно пробив повз голкіпера 2-4. Отже, перше франківське дербі вдалося. Гандикап у 2 м'ячі за Ураганом, який буде господарем у матчі відповіді. Повторне кубкове протистояння заплановане на 3 лютого. Чи знову буде аншлаг у манежі коледжу фізичного виховання, дізнаємося вже за 2 тижні. 23 січня у Кубку України серед жіночих команд відбулося кілька матчів на стадії 1/4 фіналу. А зокрема, в обласному центрі Прикарпаття свою першу з двох запланованих зустрічей провели баскетбольний клуб «Франківськ» ПНУ та «Київбаскет». Суперництво колективів мало доволі драматичний характер. Щоправда, гості з Києва мало не одразу дали зрозуміти, що повторення листопадового сценарію, коли вони програли підопічним Юрія Процюка у регулярному чемпіонаті, не буде. Першу чверть «Київбаскет» закінчив 23-13 на свою користь, а на велику перерву команди пішли за рахунку 46-33 на користь гостей. Варто зазначити, що франківчанки вийшли на матч, маючи певні кадрові проблеми, адже з певних причин не змогли прийняти участі у кубковій грі одразу три гравці основного складу – Сівакова, Маляр і Сидорак. До того ж, по ходу матчу прикру травму отримала гравець стартової п'ятірки Вероніка Космач. Утім, господарки паркету знайшли в собі сили відіграти відставання завдяки насамперед своїм форвардам – Мірям Уронілі та Олені Огородніковій. Зокрема, після влучних штрафних кітків гравчині національної збірної України Франківськ скоротив відставання до 4 пунктів – 55-59. Але «Київбаскет» вчасно загасив спалах активності господарок. Заключну 10-хвилинку команда Володимира Холопова провела на емоційному підйомі, завершивши матч на свою користь – 80-72. К сожалению, у нас далеко не все получилось з того, що було задумано. І мене вот это настораживає більше всього. Тобто, коли береш тайм-аут і говориш, що потрібно робити, а робиться противоположне, мені це не дуже подобається. Думаю, что мы эту ситуацию будем поправлять и в тренировочном процессе, для того, чтобы люди быстрее реагировали на то, что им говоришь. Немножко не понимают, это не просто рядовая игра, которую нужно было выиграть. Это игра кубка, где нужно было выигрывать с максимальной разницей в счете. Игроки не могут себе позволять вот такие броски, как были на последних секундах, из-под кольца мимо кольца свои свободные не забивать, потому что разница имеет большое значение. На этом я акцентировал внимание, но, к сожалению, не был услышан. Ну, боротьба ще не закінчена, це тільки перший, як то кажуть, раунд, які очікування від матчу в Києві. І чим ця гра відрізнялася від гри в чемпіонаті, так, пару днів тому грали? Ну, ігри дуже були схожі, не можу сказати, що ці ігри нам даються легко. Нам ігри ті даються дуже тяжело. Вроді би триваєшся в счеті, контролюєш ігру, потім наступає якийсь провал на 2-3 минути, і Іван Франковс підтягується в счеті, тому що реально є опитні ігроки, як Огородникова і Уронілі. Сьогодні феєрічну ігру зіграли Дубровська і Завертайло. То, по большому счету, чого ми не чекали. Ну, в следующий раз ми будемо к этому готові. Матч відповідь між цими командами заплановано на 3 лютого у Києві. Важка гра була в першу чергу. Розбирали команду, готувались до Києва і було багато наработок домашніх, щось працювало. Є багато питань до деяких гравців задньої лінії, які час від часу не виконували вказівки головного тренера. Будемо далі боротися і їдемо в Київ з запасом мінус 8. У нас велика проблема, у нас немає першого номера. У нас немає першого номера організації гри. І
за рахунок цього випадають велика частина комбінацій у нас. І виходить великий сумбур. І, на мою думку, нам треба чим швидше закрити позицію першого номера. Цього у нас зламалась Вероніка Космач. Я сподіваюся, що все нормально буде, в неї плече вилетіло. Тому... Були відсутні ще ряд гравців, так? По яким причинам? Це не оптимальний склад сьогодні був, звичайно? Так, це не був оптимальний склад. По форс-мажорних причинах, по сімейних обставинах не приїхала Сівакова і Маляр. Я сподіваюся, що вони в Києві вже будуть. Будемо далі готуватися, працювати над помилками. Помилок дуже багато. І ще питали болівальники, де Анастасія Сидорак? Настя захворіла. У неї ангіна. Також, на жаль, вона би нам допомогла дуже сильно. І ми розраховували на неї, але захворіла ангіною після виїзду Києва. Минулого тижня Івано-Франківське Прикарпаття розпочало підготовку до весняної частини сезону. На період зимового міжсезоння тренерський штаб команди рідного краю запланував 3 навчально-тренувальні збори, ряд контрольних поєдинків та участь у Кубку міського голови, що пройде 14-24 лютого на Хитрик арені у Івано-Франківську. Фундамент фізичної і функціональної підготовки Івано-Франківська команда традиційно закладатиме у високогір'ї Карпат. З 21 січня по 2 лютого Прикарпаття проведе перший збір у Яремче. Окрім бігової роботи і тренувань на місцевому стадіоні, футболісти займатимуться у тренажерному залі та басейні. А наприкінці місяця підопічні Володимира Ковалюка запланували 2 спаринги у рідному місті. 27 січня з Чернівецькою Буковиною та 30 січня проти футбольного клубу «Калош». Другий збір триватиме 4 тижні – 5 лютого по 2 березня. Він пройде у Івано-Франківську, де акцент буде приділено на відпрацюванні тактико-технічних елементів та ігрових аспектів. На домашньому кубку міського голови 2019 команда зіграє 5 поєдинків, а також працюватиме у режимі одноразових тренувань на штучному майдані Хитрик арени. Планується, що третій заключний збір Прикарпаття продовжить з 4 по 15 березня у Туреччині, де заплановано ряд контрольних поєдинків з українськими та зарубіжними командами. Натомість після повернення додому франківці завершать підготовку до старту весняної частини чемпіонату. А виїзний матч 19-го туру першої ліги з «Колосом» заплановано на 24 березня.